207 портретів 10 людей в інвалідних візках намалювали учні Хмельницької художньої та 15 загальноосвітніх закладів. Зображали вони героїв у довільній формі з надісланих представниками Хмельницької громадської організації «Світ без бар'єрів» фотографій. Наталія Аксенченко сьогодні вперше побачила свої портрети. Всі дуже подобаються, але сильно мене вразив малюнок Анастасії. Ніби я фея і сижу на такому шарі. Кулі добра, кулі щастя. Діти настільки виявилися проникливими в своїх роботах, що от вони зуміли передати те, чого насправді вони не знали про цих людей. Проєкт ініціював з подачі двох хмельницьких фотографів – Дани та Юлі Петрук, представник Хмельницької громадської організації «Світ без бар'єрів» Ігор Новченков. Я вражений надзвичайно. Дуже влучно побачили внутрішній світ наших героїв. Наталія Аксенченко на відкритті дарувала всім реалізаторам проєкту свої роботи – посудини в техніці декупаж. Створює вона їх однією лівою рукою, права не працює. Першу пляшечку для парфумів, каже жінка, робила довго. Півтора року я потратила. Команда, яка працювала над проєктом, створила презентаційний ролик нескорених. Почала переставати ходити, спочатку з паличкою, ну, в общем, діагноз розсіяний. 54-річна Наталія Аксенченко розповідає свою історію, коли, як і чому 8 років тому опинилася в інвалідному візку. Як і решта 9 героїв проєкту «Нескорені», мета якого, каже Ігор Новченков, показати суспільству, люди з інвалідністю можуть жити повноцінним і цікавим життям. Дуже люблю подорожувати. Дуже люблю адреналін, тобто після травми навіть я вже і ниряла з дайвінгом, і каталась на квадроциклах, і в майбутньому хочу так само ще пригнути з парашутом. Привернути увагу до людей з інвалідністю, розкрити їх внутрішній світ, показати, що вони живуть яскравим життям. Перший досвід залучення до проєкту дітей був корисним, розповідає Світлана Губай, виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. У закладах освіти впроваджується інклюзивне навчання. І діти усі з особливими потребами можуть навчатися разом з нормотиповими звичайними дітками. Скільки саме людей працювали в проєкті, який тривав 2 роки, Ігор Новченков каже, не рахував. Це й самі герої, і мистецтвознавці, художники, фотографи, візажисти, оператори. І досвід хмельницьких волонтерів, каже чоловік, переймають в Україні. Навіть коли ти падаєш, ти рухаєшся, і позитив можна знайти в усьому. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.